конституції з чітким переліком вимог. Перше. Ми вимагаємо встановити результати голосування і визнати перемогу за опозиційними кандидатами на тих округах, де така перемога підтверджена оригіналами протоколів дільничих виборчих комісій. У тому випадку, якщо фальшування дійшло до того, що відсутні протоколи і відсутні первинні дані і можливість встановлення такого результату, ми вимагаємо по відповідним одномандатним округам повторних виборів. Ми вимагаємо від президента Януковича і Генеральної прокуратури негайно порушити кримінальні справи по фактам фальшувань виборчого процесу. З цим ми зараз направляємося до Центральної виборчої комісії. Мітинг не розходиться. Наступний мітинг буде проведений о 18-й годині сьогодні. Ми будемо боротись до кінця. Зараз відбувається наступна ситуація. Ми отримали оперативні дані, що наші прихильники і ті люди, які хочуть приєднатися до захисту результатів виборів, їдуть в автобусах, їдуть в машинах, їх уже зупиняє міліція, переписує номери і не дають можливості доїхати до Києва. Ми звертаємось до всіх, не бійтесь, приїжджайте до Києва, ми будемо боротись за нашу спільну перемогу.